З прийдешнім Новим роком. 16 лютого за східним календарем починається рік собаки – одне з головних свят в країнах Східної Азії. Тофу у норі – традиційну страву, без якої корейці не обходяться на святкуваннях, вчили готувати чернівчан. Такого я ще ніколи не пробувала, і мені дуже сподобалось, і буду робити вдома. Сир тофу – це незамінний продукт у корейців. Серед українців він не популярний. Куштують такий сир хіба що у ресторанах східної кухні, каже Лариса Григорець. Жінка проводить майстер-клас, як правильно сир загортати листком з червоних водоростей норі. Виготовляю з соєвих бобів. Їх просто змелюють до стану молока. І потім сечузним способом його звурджують і роблять сир. Сир тофу часто є у раціоні людей, котрі хочуть схуднути, адже це низькокалорійний продукт. В 100 грамах продукту всього 76 калорій. Так, це продукт для тих, хто хоче схуднути, продукт для тих, хто хоче мати гарну форму, там дуже багато протеїну, дуже багато вітаміну групи Б, вітаміну С, кальцію. Ну, це страва для всіх. Перше почула про таку страву. Звичайно, подивилася в інтернеті, що це взагалі таке – тофу і норі. Зараз спробую і сім'ю, родину погодую вдома також. Майстер-клас з приготування традиційної корейської страви у Чернівцях провели символічно перед східним Новим роком. Цьогоріч його святкуватимуть 16 лютого. Крім цього, Південна Корея цими днями приймає у себе спортсменів усього світу на зимовій Олімпіаді. Олімпіада – це дуже класний привід згадати про таку країну, як Корея, про її культуру, про кулінарні особливості. Багато хто знає, що разом з китайським Новим роком святкують корейський Новий рік, і ми вирішили до нього підготуватися. Фан-зона Олімпійських ігор у Чернівцях цьогоріч запрацювала вперше. Поки у Південній Кореї триватимуть змагання, вона відкрита на базі суспільного телебачення для усіх уболівальників українських спортсменів. Мар'яна Бондарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.